пройшли цю зиму. Пройдемо що завгодно. Ручки рівні, я роблю нахил. І розворот. Не спішіть, я зараз покажу. Тренер учить новеньких, як працювати з веслом. Нині готуються сісти на човна-дракон п'ятеро новобранців. Відключити мозок. І в другу чергу хотілося б також покращити свій фізичний стан. Плюс до того є команда, це прикольно, це нові знайомства і... Дуже круто, що можна спробувати. Черкаська команда веслувальників «Кайман» запросила всіх охочих містян приєднуватися. Вони ходять по Дніпру тричі на тиждень. Нога, яка бортова, уходить вперед. Нога, яка по центру, під лавочку. Там знаходимо опори. Ірина прийшла управлятися з веслами 3 роки тому і досі не пропустила жодного заняття. Каже, виходи на Дніпро її дуже надихають. По-перше, ти працюєш, працюють у тебе всі м'язи. Це для офісного працівника, для людини, яка постійно за комп'ютером, це супер класно. І крім того, природа. Черкаська природа надзвичайно надихає, розвантажує і заряджає енергією. Човен-дракон – це 20 тимісне каноє. Традиційно воно з головою та хвостом дракона, але під час звичайних тренувань декоративні частини не використовують. Перед запливом ще раз повторюють алгоритм веслування. Веслувальники виходять на воду і набирають темп за лічені секунди. Відпрацьованими рухами буквально розрізають воду в штиль. Новенькі традиційно в хвості дракона, бо лише вчаться давати раду з веслами. Човен прискорюється, керує ритмом та судном стерновий Денис. Емоції позитивні, так я, можна сказати, єднаюся з природою, дихаю свіжим повітрям і також заряджаюся енергією від свого екіпажу. На заняття запрошують усіх охочих, це безплатно. Для цього достатньо одягтися у спортивний одяг. Запевняють, у човні безпечно сідати навіть дітям. Корисно для здоров'я, укріплення спини, ніг, ручки. Дуже гарно працює на прокачування м'язів кору, косих м'язів. Це дуже добре укріплення, як вид реабілітації. Також працювали з, скажімо так, з людьми, які там воюють. Приходять хлопці на реабілітацію, трошки покататися, відновитися, зарядитися якимось позитивом. Переключитися на водичка, заспокає. Спортсмени отримали дозвіл на вихід на воду та вже почали тренуватися біля мікрорайону Митниця. Записатися у команду можна через сторінку клубу у соцмережах. Яна Вимаренко, Олександр Лісовий, Черкаси, 5 канал.